Отже, наш діалог називається діалог-зустріч. Першим вітається молодший. Він каже «добрий день», а потім промовляє, до кого він звертається. Літера «М» означає «месьє». Значить, «добрий день, месьє» буде французькою мовою «бонжур, месьє». Якщо вчителька буде жінка, то треба писати скорочено. Отак пишуть скорочено. «Мадам», а «мадам». Якщо ви звертаєтесь, але це увага, що я вам зараз скажу, це не офіційно те, що я зараз напишу, але воно таки існує. Скорочений запис буде отакий. М-Л-Л-Е, це значить мадмуазель. Добрий день, месьє професор, або месьє ле професор, мадам ла професор, мадмуазель ла професор. Ле або ла професор. Оце буде звертання до чоловіка, месьє професор, а мадам професор із додаванням літерки «е» на кінці. Оце буде жіноче. Мадам ла професор з літеркою «е», месьє ле професор без літерки «е». І все. Більше ви нічого не повинні казати. Вам у відповідь той, хто старший, ну це, напевно, буду я, буде казати «добрий день». Наприклад, Мішель. Наприклад, Мішель, бонжур, Мішель. І все. Більше другий не повинен. Увага, повинен і має можливість, має право. Так, більше він не повинен нічого сказати, окрім, але він може продовжити діалог. І він каже, все гаразд. Увага, він не каже, як справи. Це вже не кажуть. Ми кажемо, як справи. Але француз каже, все гаразд. Оце як все гаразд. Ну і ви повинні, звичайно, відповідь відповісти. Ви повинні спочатку показати, що ви вихована людина. А потім відповісти «все гаразд». Тобто цей «все гаразд» треба просто повторити. І оп, якщо тільки ви почали, ви вступили в діалог, ви зобов'язані сказати наступне. «Еву, месьє», обов'язково, «еву, месьє». А далі ви старшому не повинні казати «все гаразд» через «сава». Так не дозволяється. Треба сказати «як у вас справи». Бо якщо ви запитаєте «сава», цим самим ви принижуєте людину. А це неприпустимо. Ні, вчителя деякі хочуть принизити, і це неправильно. Вони не розуміють, що вчитель – це людина, яка їх робить розумнішими. Хоч і це не всім хочеться. Так от, принижувати іншу людину не можна. Я вам скажу чому. У Франції, як тільки ви цей діалог почнете з кимось заводити, то ви одразу пригортаєте цю людину на свій бік. А далі ви можете, ви ж не будете знати всю французьку, звичайно, але ви можете потім отримати друга. Як тільки ви промовите цей діалог, далі ви зможете переходити на англійську мову, і вас всі зрозуміють і підтримують. Якщо ви одразу перейдете на англійську мову, ні, у вас не буде сторонника. Бо французи не дуже люблять англійську мову. Але якщо цей діалог ви вивчите і будете
зі мною чи з мадам професор будете вітатися, то цим самим ви одразу миттєво перетворюєте співбесідника на вашого друга. І це дуже розумно. Отже, як у вас справи французькою мовою? Ну, добре, я напишу. Comment allez-vous? Et vous, madame? Comment allez-vous? Et vous, monsieur? Comment allez-vous? Et vous, mademoiselle? Comment allez-vous? Оця часточка, ця фраза перекладається, як у вас справа. І тоді вже ваш співбесідник з обов'язковою, звичайно, дружньою посмішкою вам розкаже, як у нього справа. Ну, він довго не буде розказувати, він скаже «мерсі», звичайно, і ви одразу побачите, що це вихована людина. «Мерсі, сава». Бо відповідь «сава» в принципі дорівнює «all right», англійською «all right». Я правильно написав? Будь ласка, підніміть, будь ласка, руки, хто вважає, що я написав правильно англійською. All right, з однією буквою L. Отут треба написати одну літеру L? Так, якщо ви кажете гаразд, то так, з однією літерою. Добре, я не буду сперечатися, тому що я не дуже добре знаю англійську, нехай, хоча мені здається, ти не... Ну, добре, нехай. Всі, хто зрозумів мене зараз, прошу, я